Це Харківська обласна інфекційна лікарня. Саме сюди в першу чергу відправляють людей, хворих на коронавірус. Зараз ситуація у нас напружена, кількість хворих з кожним днем все більше і більше. Засоби індивідуального захисту, вони нам потрібні, тому що у нас, як так, потреба є, але на даний час ми забезпечені, ну, приблизно на місяць, навіть на більше. До інфекційної лікарні та інших медзакладів області привезли тисячі захисних комбінезонів, бахіл та окулярів від благодійного фонду Петра Порошенка та команди Європейської солідарності. Це багаторазові, ми можемо їх обробляти. Бахіли теж добрі. Засоби особистого захисту розподіляють по опорних медзакладах, які приймають хворих на COVID-19. Серед них й дитяча інфекційна лікарня. Це водозахисні. Це дуже добре, дуже хороше. Це якраз те, що треба. Тут ситуація не менш напружена, ніж в медзакладах для повнолітніх, кажуть працівники. До дитячої інфекційної лікарні привозять усіх дітей, хворих на ГРВІ, адже у них COVID-19 може проходити у легкій формі під виглядом застуди. Діти з пневмоніями і з тяжкими гострими респіраторними інфекціями на сьогоднішній день в обов'язковому порядку розглядаються як випадок можливий по коронавірусної інфекції, як потенціально хворі коронавірусною інфекцією, і в обов'язковому порядку обстежуються методом ПЛР. Передали засоби особистого захисту і медикам Харківського військового шпиталю. Тут повністю далі тільки маска і окуляри. Зразу називається. Наразі зараз дуже потрібні костюми, тому що костюмів до цієї хвилини не було. Нам дуже-дуже потрібно для наших лікарів, які також лікують хлопців з передової. І буде найстрашніше, якщо, не дай Боже, на передовій з'явиться цей вірус. Окрім комбінезонів, важливим є соціальний захист медиків, переконані депутати Європейської солідарності. Партійці зібрали необхідні 150 підписів для скликання позачергової сесії Верховної Ради. На порядку денному – страхування медпрацівників. У разі захворювання на коронавірус отримання від держави гарантії в сумі 200 тисяч гривень, у разі летального випадку – це отримання родиною або близькими 1,5 мільйона гривень. Я вважаю, що це дуже необхідна і потрібна сьогодні ініціатива для того, щоб медики відчували, що вони не залишаються сам на сам. Микита Морозов, медіагрупа «Об'єктив».